власність районної ради територіальної громади на баланс в охороні здоров'я в оперативному управлінні. У вас, ну так. Все будівництво веде агенція регіонального розвитку. А замовником і розпорядником коштів є агенція місцевого розвитку. Тобто така комунальна підприємка. Ну, а хорошо. А є зараз джерела, звідки брати на фонд регіонального розвитку? Уже нет, уже кончился контракт, он 31-й, вся программа, не знаю, объяснили, там вся программа на 10-500 объектов, это программа приграничного сотрудничества Польша, Беларусь, Украина, у них был общий фонд, там 203 миллиона евро и несколько сотен объектов, вот этот объект вместе, ну, здесь пара, наш хоспис и в Польше, в городе Санок, небольшие доделки. Это а сколько треба, чтобы кончить это? Мы не можем оценить. Ну, по проведенному тендеру и по тому цифру, яку вони вивели, у них залишок 6 мільйонів гривень. Це будівельні роботи і 2 мільйони на оплату. І 2 мільйони на оплату. Тобто 8. Але це весь комплекс робіт. Для того, аби запустити чи завершити об'єкт, можна деякі роботи викинути там по благоустрою чи по мансардному поверху. Ну там якось поетапно вводити це, тоді там інші цифри виходять. Ну значить, це має бути обласний заклад. Ні, обласний, тому що обласний, і він так і створювався. Він, тут будуть люди з усієї області, так чи ні? Так, так, так. Тому що ви районним бюджетом так, не потягнете це все. Ви ж тут. Я за рахунок цього і прийняв все, що так це треба. Тут ситуація ж яка, тут взагалі комунікація, ні газу, ні електрики, ні води, ні каже. То, що будувати хоспіс, це рішення дуже вірне, тому що дуже велика проблема в області. Ну, люди приходять, є такі люди, які ну, не мають уже нікого. Тобто десь діти або роз'їхалися, або помирали, або вони не мали їх. Тобто лишається на один з проблемами. Крім того, що потрібні кошти для того, щоб закінчити це все, коштів немає. Значить, де вони, от є ці правоохоронні органи, які це все опечатали, хай вони цим і займаються. Ми цим займатися абсолютно не будемо. Ми будемо займатися. Найти кошти можна тільки взявши його на обласний бюджет і зробивши його обласним. Тому що не може бути тільки для жителів Виноградівського району, да й скільки та й тут потрібно, і потреб. Не, та не потрібно. Потреб. Да. Є потреби, друге, хай є. А друге, ж треба буде утримання зарплати, комунальні платежі, так? Харчування, значить, медикаменти і тому подібне. Ну, це вплоть до того, що є такі, що нікого не мають, прийдеться і дирекції ховати тих людей, тому що і це треба передбачити в бюджеті.